Якою була середа для міста та області, розкажу просто зараз. На часі новини, далі про таке. Про хід будівництва мостів через Дніпро розкажуть журналісти на часі. Через спеку на дорогах Запорізької області обмежили рух вантажівок. Як саме, дивіться далі. «Чорна кішка» в рамках книжкового арсеналу в обласній бібліотеці влаштували тематичний квест. За добу на Запоріжжі позитивний тест на COVID-19 отримали 20 людей, більшість з них в обласному центрі, Бердянську та Мелітополі. Летальних випадків не зафіксували. За той же час 38 осіб змогли побороти недугу, 707 пацієнтів у регіоні продовжують лікуватися. В Україні ж за останні 24 години інфікувались 835 людей. Зокрема, захворіли 33 дитини та 25 медпрацівників. У лідерах за кількістю хворих протягом доби – столиця, Львівська, Донецька, Черкаська та Рівненська області. Водночас в країні триває кампанія з вакцинації населення проти коронавірусу. За минулу добу щеплення отримали понад 50 тисяч осіб, із них понад 2 тисячі у Запорізькій області. Захарії знову в дії. На будівництві запорізьких переходів почали встановлювати другу секцію верхової частини вантового мосту. Вага конструкції, яку один з найпотужніших кранів Європи має опустити на опори, сягає 700 тонн. Після цього будівельники стануть до зварювальних робіт обох секцій. Більше розповість Євгенія Вартій. Вже зранку Захарій розпочав підйом другої секції вантового мосту. Робота з опускання конструкції тривала кілька годин. І лише по обіді секцію встановили на тимчасові опори. Кран Захарій приступив вже до роботи 3 дні тому, коли почав підготовчі роботи до монтажу на будівельному майданчику в Кривій бухті. Продовжувати роботи будуть по монтажу прогонових будов постійно. Тільки закінчимо цю секцію, зразу йде кран, бере іншу секцію або тимчасові опори. Тобто процес монтажа буде йти постійно, зупинок ніяких не має бути. Незважаючи на те, що понад місяць Захарій перебував на ремонті через пошкодження об скелю, роботи на переходах не припинялись. За цей час будівельники змонтували усі 6 секцій для верхової частини вантового мосту. Зібрали естакаду над кільцем на острові Хортиця та продовжували насування другої частини у конструкції через Старий Дніпро. Звісно, ми перестроїли трошки роботу, більше вдарили напрямок на підготовку до панування пилону, здійснили монтаж бетонних прогонових будов шостої споруди, не переставали організовувати і продовжувати надвижку четвертої споруди. Якби робота, як то кажеться, всі великі процеси, вони один одному не заважають. На такій степені масштабний проект, що можна організацію завжди поміняти і ніколи не зупинятися, просто йти вперед і будувати. Після монтажу секції почнуть зварювати між собою. Мостобудівники кажуть, усі конструкції загарної погоди мають встановити за півтора місяці. Згодом розпочнуть монтаж вантів, бетонування пілона та опускання прогонової будови на опорні частини. До речі, вантовий міст одразу стане рекордсменом, адже запорізький пілон буде найвищим в Україні. Від фундаменту його висота становитиме 160 метрів. Євгенія Вертій, Ілля Гірник, телеканал ЗЕТ. Старі металеві на нові пластикові. У будинку по вулиці Космічній, 87, що у Комунарському районі, комунальники міняють труби гарячої води. Комунікації вже віджили своє. Узгодивши ремонти з головою ОСББ, працівники КП «Наше місто» розпочали роботи. Комунікації оновлять у 3 під'їздах. В цілому буде замінено понад 40 погонних метрів труб. Комунальники кажуть, усе роблять поетапно, воду вимикають лише на момент перепідключення мереж. Нові комунікації мають прослугувати 50 років, зазначають у нашому місті. Додають, планують укласти новий договір із місцевими мешканцями і узгодити подальший план роботи. У нас состоялась встреча с председателем ОСББ, здесь прошло собрание, люди переизбрали председателя. То есть вчера встречались еще с председателем, то есть обсудили моменты, какие работы хотели бы видеть жильцы. То есть сейчас еще параллельно с вот этой работой будет обговорено, посчитаны сметы на другие работы, которые захотят жильцы.
Рясні зливи у Запоріжжі змінилися спекою. Порятунок містяни здебільшого знаходять під кондиціонерами або на воді. Проте відпочинок на пляжі може загрожувати і небезпекою. Це, зокрема, теплові та сонячні удари. Як уникнути неприємностей, розповість Артур Туркін. На центральному пляжі міста людей поки що небагато. Дощі припинилися не так давно, тому вода ще не досить прогрілася. Наразі вона не більше 19 градусів, повітря ж понад 30. І така температура вже дається в знаки. А відпочинок під палким сонцем може обернутися тепловим або сонячним ударом. Втім, відвідувачі пляжу запевняють, знають, як себе убезпечити. Панамка, вода. Не заплывать за буйки. Сижу под кондиционером, поэтому целый день я практически на работе. Я вон взял чай себе, попить, посидеть, отдохнуть. Но я на пару часов и все. Больше не хочу. Прихожу на пляж, если есть возможность. Загораю в тіні. Аби не наражати себе на небезпеку, лікарі рекомендують обирати на літо одяг з натуральних та переважно світлих тканин. Не забувати про головний убір обов'язково на пляжі, а ще пити не менше 2 літрів води протягом дня. При активних заняттях спортом чи під час виснажливої фізичної праці – близько 3. Тоді сонце принесе лише корисне тепло. Рятувальники ж радять не забувати про безпеку не тільки на березі. Під час занурення у холодну воду організм може зреагувати на різку зміну температури. Різка зміна температури від перегрітого тіла і одразу в воду опасна для здоров'я людей, страждаючих серцево-судинними захворюваннями, да, і плавцям теж може повредити. Судорога, яка завжди внезапно посещає плавця, является очень серьезным моментом в безопасности на воде. Окрім цього, рятувальники вкотре нагадують відпочивальникам, що купатися можна лише на офіційних пляжах. Не запливати надто далеко та не пірнати у воду з пірса. Це гідротехнічна споруда і стрибати з неї заборонено. Під водою поруч з пірсом є залишки бетонних споруд, які з часом зруйнувалися. Із них стирчить металева арматура. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал ЗЕТ. Через спеку на дорогах Запорізької області обмежили рух вантажівок. Це стосується транспортних засобів вагою понад 24 тонни, за умови, якщо температура повітря в день сягає вище 28 градусів. Такі обмеження необхідні, аби вберегти асфальт від руйнування, адже при сильному нагріванні покриття стає схоже на пластилін, надважкі машини залишають м'ятини та руйнують його. У патрульній поліції звертаються до водіїв із проханням планувати свій маршрут заздалегідь та дотримуватись рекомендацій. Дотримання цих вимог перевізниками контролюється безпосередньо працівниками патрульної поліції та працівниками управління Укртрансбезпеки. Саме тому управлінням патрульної поліції на цей час посилено контроль за дотриманням перевізниками та водіями транспортних засобів вимог щодо перевезення вантажів та націлено на виявлення та припинення правопорушень. Передбачено частиною 1 статті 122 Кодексу України про адміністративне порушення, а саме у розмірі 340 гривень. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті. У Васильівському районі БМВ врізався у бетонну плиту та перекинувся на дах. Внаслідок аварії травмувалося 2 осіб. Пасажира одразу госпіталізували, а щоб дістати із пошкодженого авто водія, довелось викликати рятувальників. За допомогою спецобладнання вони звільнили постраждалого із металевої пастки та передали медикам швидкої. На Запоріжжі поліцейські затримали раніше судимого чоловіка, якого підозрюють у пограбуванні церкви. Побачивши правоохоронців, він почав помітно нервувати. Під час огляду в нього виявили викрадені з храму хрест, магнітолу, стабілізатор напруги та інструменти. Слідчі з'ясували, що до церкви зловмисник проник, пошкодивши вікно. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі. На трасі Харків-Сімферополь поблизу села Матвіївка зіткнулись 2 автівки. В результаті один автомобіль перекинувся на дах. Постраждалі вибралися із салонів авто самостійно. Медична допомога їм не знадобилась. Причина аварії з'ясовується. У Мелітополі ввечері 22 червня загорівся автомобіль. Вогонь спалахнув у моторному відсіку та салоні авто, охопивши площу 4 квадратних метри. Рятувальники загасили полум'я протягом 10 хвилин.
Хід будівництва мостів через Дніпро та обмеження руху на дорогах для вантажівок. Про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. Чорна кішка. В рамках книжкового арсеналу в обласній бібліотеці влаштували тематичний квест. Мистецтво різьби по дереву. З нашою знімальною групою поділився секретами запорізький митець Микола Білоконь. В Україні стартував 10-й міжнародний літературний фестиваль «Книжковий арсенал». Цьогоріч через пандемію захід вирішили провести не тільки офлайн, але й в онлайн-форматі. За ініціативою Української бібліотечної асоціації до заходу долучились кращі бібліотеки, в тому числі й запорізькі. Зокрема, у Центральній міській бібліотеці для дорослого населення в рамках заходу письменник Валентин Терлецький презентував свій новий роман «Книга сили. Віра». Це вже 12-те видання автора та другий із серії книг «Сили». За жанром це історичний роман, де справжні події переплітаються з фентезі та детективним сюжетом. На сторінках твору – боротьба за містичну козацьку книгу, котрою мріють заволодіти злі сили. Наразі автором написана вже п'ята частина цієї серії. Тут, наприклад, в цій частині «Віра» навіть є декілька розділів, які потрапляють під жанр хорор. І це дійсно знайдені мною такі історії, трішки страшні, то зовсім малим, може, і не варто читати, а от якраз підлітковий вік, для них буде цікава саме пригодницька складова. Для дорослих це буде цікаво, як навіть підручник такий з історії України, бо книга, її головна фішка, що вона написана на повністю реальному фактажі. Тобто нема жодного вигаданого персонажа, події, немає вигаданої явищ, нема вигаданих. Я просто це все використовував з архівів. В Запоріжжі запорізькі бібліотеки пропонують свою програму в межах книжкового арсенала. Це будуть зустрічі з запорізькими авторами, і Валентин Терлецький, і дитячу аудиторію запрошує Олена Шевчук, письменниця. Також відбудеться літературний дебют Яни Вишнякової, яка запрошує молодь на свій вечір авторської поезії. Також в рамках книжкового арсеналу в обласній бібліотеці влаштували квест під назвою «Чорна кішка». Долучитись до нього можуть всі охочі. Одним із перших випробували свої сили школярі та студенти. Змагання передбачає низку інтерактивних завдань. А ще в рамках літературного фестивалю у Вознесенівському парку організували книжкову виставку. Більше розповість Анна Крамаренко. Зараз одна з команд за допомогою книжки та смартфона виконує завдання квесту у відділі іноземної літератури. Після того, як учасники пройдуть цей рівень, попрямують до іншої локації. Організатори кажуть, до всіх завдань є підказки. Це завжди цікаво там виконувати якісь завдання, щось знаходити, отримувати якісь, ну, розгадувати таємницю, отримувати ключ до розгадування іншого. Ну, тобто ці локації квесту розташовані по всій бібліотеці. От. І долучитись до цього квесту може будь-хто. Треба просто прийти в бібліотеку, завантажити додаток Action Bond, от, за допомогою якого там ви отримаєте доступ до завдань і будете відправляти відповіді. От. І завантажити QR-код, сканувати QR-код. Під час квесту передбачена робота з книгою, яка говорить, зокрема, з посібником для легкого та цікавого вивчення географії. Ми її завантажили, і тепер ми можемо її слухати. Не тільки читати, а ще й слухати. Ну, крім того, що тут географічні карти, прапори, назви країн. Тут є ще листи, справжні листи від дітей, які живуть в цих країнах. Квест можна пройти від сьогодні і до 25 червня. На переможців очікують подарунки. Ще один не менш цікавий захід, організований обласною бібліотекою в рамках книжкового арсеналу – виставка літератури. Її облаштували просто неба у Вознесенівському парку. Михайло Повз такої експозиції пройти не зміг, бо, каже, дуже любить читати. Я здесь наблюдал книги Стівена Кінга, например. Любителям фантастики, например, это понравится. Точно так же я за это время изучил уголок истории. Здесь были работы, связанные с Римом. С учетом того, что мы сейчас находимся практически в центре города, и сюда практически всегда сходятся студенты, я думаю, будет полезно. Такие выставки люди смогут просмотреть что-то новое для себя. На виставці «Книжкове рев'ю» представлені новинки обласної бібліотеки. Тут є література, зокрема, з історії, педагогіки, психології, а також художня. Є й книги для дітей. Організатори кажуть, це популяризація можливостей бібліотеки.
Сама по собі книга – це дуже класно, проте ми намагаємося і йдемо в ногу з часом. В бібліотеці дуже багато інноваційних моментів, які можуть бути корисним будь-якій, якому віку. Там молоді, яка тільки в телефоні. У нас все для того є. Просто зайдіть одного разу, подивіться. А вже завтра з цією виїзною книжковою виставкою можна буде ознайомитись на площі Маяковського. А ще в рамках книжкового арсеналу є можливість безплатно записатися до обласної бібліотеки. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, Сергій Регеда, телеканал Z. Робота, якій він присвятив півстоліття. Саме стільки часу запорізький митець Микола Білоконь займається різьбою по дереву. Чоловік прикрашає своїми виробами власний дім, дарує їх друзям, а нещодавно створив котячий будиночок. Про це його попросили мешканці ОСББ по вулиці Водограній. Наші журналісти побували в гостях у митця та дізнались більше про його творчість. Микола Петрович працює із деревом вже 50 років. Зазначає, профільної освіти у цій сфері немає. Навчався всьому сам. За рік створює понад сотню виробів. Це спортивний інвентар, меблі, фігурки персонажів з мультфільмів та казок. Митець каже, всі ідеї бере не з інтернету, а з голови. Я звичайно чоловік такий, немножко з фантазією. От. І мені подобається робити такі речі, зв'язані з казочними персонажами. От, я щось добавлю, розумієте, ну такі, от, не знаю, от домик робиш, на домику зверху, на криші, на лісниці, це ступа, в ній баба яга, і це все сказочні персонажі. Є Міша, Маша і Медведь, теж щось там, ну, і ще якісь речі, що, не знаю, щось таке придумаєш, всі сміються з мене. Митець зізнається, робота з деревом для нього не просто хобі, а улюблена справа всього життя. Нещодавно різьбяр створив справжній котячий будиночок, який вже встановили в одному з дворів ОСББ на вулиці Водограній. Мені цікаво було. Діло в тому, що коли починаєш нову роботу, ти завжди перед телевізором сидю, але я в мислях кручу, прокручую, як це воно має робитися, як технологічний процес. Вот эта деталька, как соединяется, как закрепить. Закрепить так, чтобы не видно было ни шурупом, ни гвоздей, ничего не видно. Было все на клею, аккуратненько, зачищено, потом лаком скрыто и все, чтобы надежно. Частину виробів Микола Петрович продає чи просто дарує сусідам або ж тим, хто захоплюється його творчістю. Митець зізнається, нині має безліч ідей, щоб втілити їх у реальне життя. Тож незабаром його колекція виробів з дерева ще збагатиться. Ілона Скидан, Мар'яна Сарепій, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Джаз на даху. Оркестр Запорізького муніципального театру танцю презентував нову програму. Окрім репертуару, змінилась і локація. Композиції лунали не в театрі чи філармонії, а на даху одного з місцевих марочосів. На концерті на висоті побували журналісти на часі. Оркестр Big City Band зустрічає своїх гостей оновленим репертуаром у програмі композиції з усім відомих кінофільмів. Ця програма буде присвячена саме музиці, яка звучить у кіно. Мені особисто здається, що насправді і деякі режисери світові саме це підтверджують, що багато чого взагалі у кінематографі починається з музики. Як, наприклад, пригадати того ж Квентіна Тарантино, який розпочинає роботу над фільмами спочатку з підбірки музики. Вона дає свій настрій, вона запам'ятовується. Програми для гостей заходу ще одна приємність – нова локація, де грає оркестр. З даху цього хмарочосу видно Дніпро, острів Хортиця та набережну магістраль. Справді чудово, що зараз справжня добра погода, зараз шалений настрій. І мені здається, що саме сьогодні буде започаткована ця локація як джазова, як музикальна, тому що саме тут сьогодні буде джаз на даху. І я гадаю, що саме цей формат і ця локація для всіх шанувальників музики, дійсно, вона
дійде до їх душі, вона їм сподобається. Організатори заходу зазначають, мають намір зробити джаз на даху доброю традицією і зустрічати з глядачами на цій локації якомога частіше. Яна Потоцька, Марія Варакіна, Антон Бондаренко, телеканал ЗЕТ. На цьому у мене все. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному телеграм-каналі. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі ЗЕТ. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Я вас вітаю. У Броварах відбувся чемпіонат України з ушу. Змагання включали в себе традиційну та спортивну програми. На старт з'їхалися представники 11 областей країни. Загалом було 200 учасників. Вже у перший день змагань справжню феєрію влаштували ушуїсти Запоріжжя, здобувши 13 золотих нагород. На другий день наші бійці продовжили підкорювати національний п'єдестал. У спортивній програмі жителі козацького краю взяли 5 нагород найвищого гатунку і стільки ж перемог у традиційній. Третій день розчарувань також не приніс. Ми вкотре записали до свого архіву 5 золотих медалей. Якщо сплюсувати, то на рахунку запоріжців 28 омріяних перемог, 14 срібних і 12 бронзових нагород. У Запоріжжі відбувся Кубок дружби з боксу. Турнір проходив у форматі матчевої зустрічі, відомої також як «Стінка на стінку». Крім вихованців місцевих ЮСШ, серед учасників були і гості із селища Балабине. Детальнішу інформацію про старт дізнавайтеся в сюжеті Микити Карпія. Кубок дружби став першим літнім стартом із боксу у Запоріжжі. Так званий розігрів. Тут зібралося 30 учасників. Эти 15 пар – это не только именно такие профессиональные любители. Здесь и начинающие аматоры, даже будут дебютанты вообще на ринге. Мы хотим показать, что младшие юноши, юноши, школьники, юниоры, ну, скажем так, показать именно семьям, что такое бокс, что это самое настоящее. Такая определенная вырабатывается самый настоящий мужской характер. Плюс на відкритті сезону боксери мають згадати навички, здобуті протягом року, і підготуватися до майбутніх масштабних літніх стартів. Соревнования «Стенка на стенку» называется. То есть будут клубы, разные клубы представлять красный угол и синий угол. И они будут между собой выяснять отношения, кто из них лучше. Есть ребята, здесь старшие ребята 5-6 года или 4-5, которые уже становились и финалистами, призерами чемпионата Украины. Это клуб «Боевые перчатки Локомотив». Также есть ребята хорошие с Балабинской школы бокса. Мастер Січ, ребята хороші, є призори чемпіонату України по юношам. Першу перемогу на Кубку дружби святкував Антон Штапура. Зараз ви бачите його в червоному куті. Цей запоріжець тренується під наставництвом досвідченого тренера Андрія Яковенка. У свого суперника Антон виділяє сильну праву руку. Тим не менш, особливих проблем візаві не спричинив. Не знаю. Просто взяли і виграв. Ну, мудрості набрався так і пішов виграв. Боксом займаюся 3 роки. То, що самооборона, сам себе захищаєш і за рідних заступаєшся. А от Богдану Левченку, попри старання, довелося змиритися з нічиєю. Результат хлопця не дуже засмутив, тим паче, якщо враховувати назву та цілі турніру. Привично, немножко страшно, але я був уверен в себе. Я йшов к победі і пытался сильно бити. Ну, я думаю, кубок дружба, тому що ми всі вместе дралися одинаково, в принципі. Все одинаково було. Наступним боксерським стартом у Запоріжжі стане ще один кубок дружби в рамках 4-го пам'ятного турніру заслуженого тренера України Юрія Беладзе. Змагання заплановані на 28 червня. Початок о 15:00. Микита Карпій, Антон Бондаренко, телеканал ЗЕТ. Це було останнє повідомлення випуску, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями області. Нехай щастить!